не чекаючися на землі особливих дарунків для себе. Пригадай, що лише в доброці є частинки безмежного неба. Не чекай, що з тобою завжди будуть лагідні друзі і рідні. Ти краплинку живої води дай отим, хто нещасні і бідні. Добротою тримається світ, і її подолати не може ані злий буревий лихоліть, ані демонська сила вороша. Збагати добротою життя, що присутні навколо відчули, що ти справді Господнє дитя, і любов його дивно збагнули. Зрозумій, в цьому щастя твоє, в цьому вічна душевна потреба, та любов, що у серці живе, нехай буде частинкою неба. Слава Богу!